660 російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, сили оборони України знищили 8 ворожих танків, 12 артилерійських систем, 8 бойових броньованих машин та 11 безпілотних літальних апаратів ворога. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними генерального штабу, станом на 24 квітня. Такі українські воїни ліквідували більше як 187 тисяч 80 окупантів. Російська армія втратила 3683 танки і 7139 бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 2849 артилерійських систем загарбників. На 539 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 289 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшило на 5753 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2413 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 339 одиниць. Дані уточнюються.